Полторы тысячи нет. А проработала 32 года. И на тяжелой работе работала. И нормально зарабатывала. Но всем уравниловку сделали, что те проработали по 20 лет, а у меня 32. Всем одинаково. Ну, как бывает, на 20 рублей, там, гривень меньше. И в итоге, конечно, недовольна. Сейчас лекарства пойти купить, не за что купить. Потому что за квартиру заплати, на питание, в общем... Пенсіонерки і подружки Людмила Палагіна і Неля Береза розповідають, на теперішню пенсію вони ледь зводять кінці з кінцями, а тому доводиться звертатися по соціальну допомогу. Мені 76 років повних, пенсія 1500, додали 60 гривень. Одним словом, дуже тяжело, дуже тяжело. От така старість, не жити, не вмереть, тому що вмереть не за що буде хоронити. Збільшити пенсії майже 90% українських пенсіонерів обіцяють вже з 1 жовтня цього року. Нова пенсійна реформа пропонує так зване осучаснення виплат. На сьогоднішній день пенсії, які в нас призначені давно, їх розрахунок пенсії проводиться від середньої заробітної плати за 2007 рік, це 1197 гривень 91 копійка. А планується з жовтня місяця всі пенсії перерахувати від середньої, яка застосовується в 2017 році для призначення пенсії, це 3764 гривні 40 копійок. Тобто заробітна плата збільшиться для обрахунку пенсії, збільшиться втричі. Крім того, реформа передбачає скасування спеціальних пенсій. Йдеться, зокрема, про суддів, журналістів, прокурорів, держслужбовців. А ще з початку наступного року планується введення єдиних правил обчислення пенсійних виплат для всіх категорій населення, окрім військових і чорнобильців. Урядовий законопроект передбачає і підвищення страхового стажу, необхідного для отримання пенсії. Для того, щоб особа мала право на призначення пенсії в 60 років, їй потрібно буде мати 25 років страхового стажу. На сьогоднішній день потрібно мати 15 років страхового стажу, буде збільшена кількість страхового стажу для призначення пенсії. І в подальшому, починаючи з 2019 року, кожен рік цей страховий стаж буде збільшуватися на один рік. Тобто вже в 2028 році для того, щоб особа могла вийти на пенсію в 60 років, їй потрібно буде мати 35 років страхового стажу. Хто не встигне до своїх 60 років напрацювати необхідний страховий стаж, отримуватиме пенсію пізніше за інших. Особи, які не мають 25 років страхового стажу, вони будуть мати право на пенсію в 63 роки. Тобто особа, яка має 15 років страхового стажу, то в 2018 році вона вже буде мати право на пенсію в 63 роки. Але для цієї категорії осіб також буде щорічно йти підняття страхового стажу на один рік. І вже в 2028 році для того, щоб вийти на пенсію в 63 роки, особі треба буде мати 25 років страхового стажу. Наразі нову пенсійну реформу активно обговорюють народні депутати. Поки що законопроект навіть не зареєстрований у Верховній Раді. Хоча Міжнародний валютний фонд і Світовий банк цей стратегічний документ підтримали, кажуть у Кабміні. Далі слово за парламентарями. Анна Михайловська, Юрій Чорний, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.